У зв'язку з початком опалювального сезону звернень щодо оформлення субсидій від мешканців Сумщини побільшало. За даними аналізу Департаменту соцзахисту населення Сумської облдержадміністрації, за перший тиждень серпня таких було 800, за аналогічний період вересня – 1124, а з 1 по 7 жовтня – 2144 звернення. Живемо на одну пенсію, пенсії не вистачає навіть на прожиточний мінімум не вистачає. Фінансова сторона питання, звісно, тому що якби, ну, студентам завжди потрібні гроші. Тобто ми заплатили, ну, скажімо, деяку суму за проживання, ну і хочемо частину вернути згідно законодавства. З кінця вересня набули чинності зміни до постанови Кабміну про нарахування умовного доходу. Тобто солдатам-строковикам розрахунок субсидії визначатиметься на рівні половини прожиткового мінімуму ще з 725 гривень для осіб, які не працюють і не навчаються, на рівні двох прожиткових мінімумів, тобто з 2900 гривень. Також ці зміни стосуються осіб, що досягли 18-річного віку. Жінок, які отримують допомогу по догляду за дітьми до 3 років, непрацюючих пенсіонерів та фізичних осіб-підприємців першої, другої та третьої групи. Їм субсидії розраховуватимуть індивідуально в залежності від рівня доходу. Для одних громадян, скажімо, ситуація з точки зору нарахування субсидій чи потенціалу цього нарахування стає ріпшою, для інших категорій вона стає гіршою. Звісно, найбільша зміна і найважливіша зміна, причому це зміна в мінус, відбувається для тих категорій громадян, які є дорослими, тобто які досягли 18-річного віку, і в яких зовсім відсутні доходи. В них буде залишатися за таких умов право на субсидію, однак розмір субсидії буде суттєво зменшений. Кількість сімей, яким призначена субсидія на наступний період, наразі це 142,5 тисячі. Ми стикаємося з тими проблемами, що люди приходять спитати, а яка у мене субсидія буде на опалювальний сезон. Я говорю про те, що ми перерахуємо всім автоматично, і свою субсидію ви побачите в квитанціях. На цю минуту ще автоматичний перерахунок не зроблений, але він буде обов'язково зроблений на час формування звітів, переліків, які ми будемо подавати наприкінці жовтня до організації надавачів послуг. Загалом від початку цього року за призначенням субсидії звернулися близько 223 тисяч сімей. З цієї кількості на даний час допомогу призначили майже 83%.